Про свою проблему на найближчі роки вони вже зможуть забути, бо система, що подавала гарячу воду та опалення в ці будинки, вже майже повністю відновлена. Харківські тепловики фіналять свої роботи на одному з об'єктів у Салтівському районі. На даному об'єкті в опалювальний сезон були виявлені проблеми по центральному опаленню та гарячому водопостачанню, тому ми прийняли рішення по заміні цієї ділянки. Замінили там порядка 100 метрів трубопроводу, дві труби в пенополіуретановій ізоляції ППУ – це центрального опалення, та пластикова труба також поліуретанової ізоляції – це гаряче водопостачання. Ці трубопроводи будуть служити набагато довше, ніж старий металевий. Срок цієї труби – 50 років. На даний момент на Салтівському районі в повному обсязі розгорнуті роботи по підготовці до опалювального сезону. Ми проводимо гідравлічне випробування. На сьогоднішній день виконані на 60%. Виявлені дефекти майже зразу беруться до роботи. Проводяться заміни трубопроводів, проводяться заміни запірної арматури по результатам обстеження. Також йде підготовка жилого фонду. Житлових будинків я маю на увазі. На сьогоднішній день з 1025 жилих будинків 235 вже підготовлено. Також на цю ремонтну кампанію заплановані роботи капітального характеру. Це капремонти внутрібудинкових систем, центрального опалення та гарячого водопостачання в обсязі 38 жилих будинків. На сьогодні 12 жилих будинків виконано, 7 в роботі. Також плануються роботи по реконструкції теплових мереж внутрішньоквартальних і магістральних в обсязі 20 кілометрів. Виконано 17 об'єктів з 33, остальні роботи ведуться. Також проводимо модернізацію теплових пунктів. В планах 5 теплових пунктів, усі на даний момент в роботі. Там проводяться роботи по заміні обладнання, це насосне обладнання, це тепломеханічне обладнання, заміна трубопроводів, заміна бойлерів, встановлення автоматики, встановлення системи SCADA. Це дасть нам можливість більш якісно подавати услугу нашим споживачам. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.